Регламентний комітет ПАРЄ не каратиме Гончаренка за демонстрацію привезеного з фронту прапора України. Там вирішили закрити провадження, розпочати навесні через нібито порушення правил асамблеї з боку українського народного депутата Олексія Гончаренка. Комітет визнав, що український парламентар не порушував правил, коли вирішив розгорнути в залі засідань прапор України. 20 квітня у парламентській асамблеї Ради Європи під час дебатів про стратегічні пріоритети Ради Європи стався інцидент між членом української делегації та президентом ПАРЄ Гендріком Дамсом, наголошуючи, що серед стратегічних пріоритетів має бути збереження суверенітету та територіальної цілісності держав, яку відносно України нині порушує агресивна Росія. Гончаренко продемонстрував український прапор із зони бойових дій російсько-української війни. Хочу подякувати тисячам українців, які своїми постами на Фейсбуці, вони писали на сторінках ПАРЄ в Фейсбуці, залишали коментарі, свої фото з українськими прапорами, підтримували мене. Це дуже мені допомогло, дякую вам, і ось ми маємо такий результат. Проти виступав, зрозуміло, представник Росії, який намагався атакувати. Власне, інші колеги підтримали позицію, що треба справу закривати і що цей кейс має бути закритий.